Доброго дня! Хочу вам розповісти нашу історію. Це почалось 24 лютого 2022 року. Ми жили у Донецькій області, СМТ Велика Новосілка. Ну, до нас війна прийшла не зразу. Війна прийшла до нас у березні, 31 березня. Це було попадання в наш дім. Ми, спасибі Богу, що ми вижили. Ми виїхали 6 квітня з нашого селища, перебували у Харківській області. Потім ми вирушили сюди, у Дніпропетровську область. Ми тут вже знаходимося 8 місяців. Саме найжахливіше було це прильоти до нашого будинку. Я була з дітьми там, ми сиділи в нашому погребі домашньому. Діти дуже налякалися, всі дуже перелякалися, звісно ж. Зараз дуже тяжко живеться, тому що грошей на що не вистачає. Ми перебуваємо тут у селищі, тут роботи взагалі-то й нема. Ходимо на підробітки, ну цих грошей не вистачає ні на що. Дякую.